У Прилуках працює мобільна бригада соціально-психологічної допомоги особам, які постраждали від домашнього насильства. 6 квітня спеціалізована служба виїжджала за 14 адресами. Знімальна група телеканалу «Прилуки» зафіксувала роботу фахівців, що надавали кваліфіковану допомогу потерпілим. Вже відпрацювали один випадок, розповідає керівник спеціалізованої служби Ольга Кузьменко. Відвідали родину, де стався такий випадок, надали психологічну підтримку особі, надали соціальну консультацію, надали інформацію про суб'єктів, які надають допомогу в таких ситуаціях. Також ми надаємо консультування з юридичних питань і, можливо, навіть екстрену допомогу, яку потрібно постраждалим. Також складаємо первинну оцінку ситуації насильства, оцінюємо ризики повторення такої ситуації і надаємо саме головне консультування і психологічна підтримка цим таким людям. Спеціалізована служба працює за повідомленнями поліції. Виїжджають за адресами до родин, у яких зафіксовані випадки насилля, для з'ясування обставин. До складу мобільної бригади входять представники Центру соціальних служб, служби у справах дітей, відділу сім'ї, молоді та спорту, юридичного відділу Прилуцької міської ради. За потреби залучають і поліцейських, та медичних працівників. На жаль, сьогодні є гостра необхідність у роботі фахівців, говорить директор Центру соціальних служб Юлія Касьян. Адже з початку року мобільною бригадою здійснено 46 виїздів на випадки. 92% із тих виїздів, які були здійснені у цьому році, вони були спричинені, насильство було вчинене в стані алкогольного сп'яніння. Це дуже великий відсоток. Він такий є взагалі по всій Україні, приблизно такий відсоток вчинення домашнього насильства. Ну і це те, що ми маємо, також боротися, щоб зменшити рівень домашнього насильства і в Україні, і в нашому місті, зокрема. В Україні за останній рік кількість випадків домашнього насильства зросла щонайменше на 20%, зазначає Юлія Касьян. Тому робота мобільних бригад соціально-психологічної допомоги сьогодні необхідна. Це дуже питання чутливе і складне для, хто не страждав від домашнього насильства, той не зрозуміє. Але воно мовчить, насильство небагатослівне, тому що це питання дуже, дуже чутливе і дуже важке. Люди зазвичай дуже довго його приховують. І створити такі бригади, такі структури необхідно, тому що люди потребують допомоги. Вони не кричать, але вони в голос, але вони кричать десь всередині себе і потребують допомоги.